щоб насіння добре мати, не потрібно поспішати. Сан Санич – антистрес для рідної країни. Ну що, друзі, зовсім нещодавно в ефірі одного з російських телеканалів пропагандисти ледь не благали нанести удар по столиці. Мріяли про палаючий урядовий квартал. Це взриви в Житомирській, взриви в Сумській, ну, в общем, красота. Ну, ждемо прильоту в Київ, чесно говоря. Я лично жду прильот в Київ. Ні, і Житомир, і Львов, і Сума, це все хорошо. Но я жду прильотів по комплексу здання на Банковій. Уявляли, як будуть плескати в долоні, дивлячись на руїни залізничного вокзалу. Я би починав навіть не тільки з політичної інфраструктури, але я би для початку превратил в руины Киевский вокзал, куда любят прибывать всякие, так сказать, твари с запада. А дальше бы обязательно поработал бы еще по железнодорожной инфраструктуре, которой они дружно пользуются. Ну и банковская, конечно, тоже. Ну, тобто такий, знаете, чисто российский антифашизм у стиле Соловьева. Три дня всем выйти мирным из Харькова, из Николаева, из Одессы. Три дня. Если это не будет сделано, сносим квартал за кварталом. Харьков будет уничтожен. Вот, просто стереть с лица земли. Да. Киев будет уничтожен. Але не дарма кажуть, що бажати зла комусь погана прикмета. Додіки в Останкіно допросилися, і по столиці реально прилетіло. Этаж роз***ало. Тільки зовсім не по-українськи. В суботу на воскресенье Москву атаковали несколько беспилотников. Удар пришелся на две башни комплекса Москва-Сити. ОК-2 и IQ-квартал. Виходячи з несамовитих криків за кадром, москвичі здебільшого були свято переконані, що за бомбардуванням України вони будуть спостерігати по телеку. А у відповідь їм нічого не прилетить. Але ні, не вгадали. Хотіли війну? Кликали її? Тепер не скаржтеся. Ребят, нашу башню взорвали. Башню в нашому комплексі взорвали. Перший взрив був іменно в IQ-кварталі. У мене тряслась башня, у мене тряслись стіни. Ну а на дозвіллі рекомендуємо всім росіянам питаннячка улюбленому Міноборони задавати. Ну це тим смішним, які разом з пропагандистами нібито давним-давно демілітаризацію України завершили. Демілітаризацію України? Демілітаризація вже состоялась. Собственно, задачу демілітаризації вооружених сил України Росія вже вирішила. Але, як бачите, одна з цілей спецоперації виконана настільки якісно і за планом, що прилітає вже по Москві. Про що, блін, на початку Великої війни складно було навіть і мріяти. При цьому особисто нас після кожного бабаху у столиці РФ не перестає милувати реакція чиновників та пропагандистів. Вони систематично корчать себе невинних овечок. І навіть не соромляться називати атаки дронів по містам РФ тероризмом. Утром 30 июля российские силы пресекли попытку киевского режима совершить террористические атаки по объектам на территории Москвы. Об этом сообщает Министерство обороны РФ в своем телеграм-канале. И слушаешь все, и незрозуміло смеяться чи плакати. Тероризм? Серьезно? А чи не ви, хлопчики, вже більше року б'єте ударними БПЛА то по ТЕС? В центре украинской столицы произошло сразу 5 взрывов с использованием дронов «Камикадзе Герань-2». Ну, смотри, как гераньки полетели. Наші русські гераньки, як літять, горшками б'ють. То по зерновим терміналам. Ну і після ударів армії Росії по інфраструктурі українських портів на Дунаї сяк поток іностранних судів. По даним моніторингових сервісів, кораблі тепер просто стоять на якорі, причому поближе к румынському берегу. Сообщається, що таких кораблів зараз 50. Они ждут, когда украинские порты вновь откроются после прилета «Герань». А найчастіше в тупо по житлових будинках. Так хто тут терорист, а Захарова? Атака украинских беспилотников на Москву является актом международного терроризма, заявила официальный представитель Министерства иностранных дел России Мария Захарова. Але ми ж не дарма 100 разів казали, що через свою брехливість та цинізм кремлівські та останкінські шизики давно приплюнули Геббельса. Вони ж, окрім всього іншого, не посоромились ще й темники з приводу прильоту по Москві спустити. Адже чим ще пояснити, по суті, однакові тексти у зовсім різних людей? Под утро хохлы устроили налет БПЛА на Москву. Учитывая предыдущий опыт, после подобного перформанса им стоит начинать неистово креститься двумя руками, а не бесноваться в экстазе. Грёбаные мазохисты, вы же опять подставили своих же граждан. Ответ будет неминуем и очень жестоким. І читаючи подібні перли, одразу виникла проста думка. От на кого, вибачте, це все розраховано?
Тобто Росія вдарить ракетами в якості помсти за Москву. Ради медійного ефекту, а другого від повреждення фасаду висотних зданий Москва-Сіті не буде, київський режим вновь попрощається з критично важною інфраструктурою двойного назначення. Наші ракети рутинно і буднічно уничтожають потенціал противника кожен день. А нічого, що Шойгу і компанія і так щодня це роблять. Можемо нагадати, наприклад, школу в Сумах. Тут велика тонні завали, тому що, як бачите, ось один із корпусів навчального закладу, його просто знищили, майже нічого не залишилось. Гіпермаркет в Запоріжжі або житловий будинок в Дніпрі. Це перші секунди після ракетного удару по Дніпру. Один снаряд влучив у центр міста, в багатоповерхівку. І це лише те, що було за декілька днів до привіту в Москві. І те, що постраждали мирні жителі глибинному народу в РФ, було пофіг. Більше того, вони там хороводи водили, адже досі впевнені, мовляв, в Дніпрі загинуло все керівництво СБУ. По предварительной информации, в здании проходили мероприятия по случаю Дня государственности, где присутствовало и руководство управления. Ну так, Залужного вже 10 разів на пропагандистських ток-шоу вбивали. Вдруг замолчали две ключевые фигуры противостояния – Залужный и Буданов. И все поняли, что Россия может заставить замолчать, когда она это захочет. И у всех вопрос, ребята, а кто следующий? Теперь замолчит. Буданова не лише вбивали, але и відцифрували. Подумайте, какой уровень творится на Украине. Взять мертвого человека, оцифровать его и через монтаж брать у трупа интервью. На полном серьезе задавать вопросы, слушать прогнозы. И все это на уровне эфиров государственных телеканалов. А тепер, судячи з усього, черга малюка прийшла. Тобто пропагандисти банально вигадують перемоги на порожньому місці. Так буває, коли народ дуже потрібно чимось збадьорити, порадувати, а на ділі – повна безнадія. От і доводиться малохольним то язиком то чиновників вбивати, то мріяти про підписання капітуляції Україною. Моя позиція така, що переговори потрібно тільки вести о капітуляції, причому не тільки київського режиму, а в принципі всіх хазяїв. Серйозно? Ну, в общем-то, однозначно так, да. Було б неплохо. Мені кажуть, що справи не дуже согласяться з тобою. Да. Да, ну, хто їх спрашує? Согласіться? Да плівати на них. Ділаємо, що хочемо, що нам треба. Та що там, хлопчики, он навіть США на лопатки майже поклали. Після нашого наступлення, коли будуть, коли вони попросять нас о переговорах, не Київ, звісно, а американці, прежде всего, і не англічани, на стол тут же лягут, но в худшем варианте, предупреждали, каждое следующее предложение хуже. Те два договора, которые предлагал Владимир Путин 15 декабря 2021 года. Тобто більшого безумства і відірваності від реальності складно уявити. Хоча ні, є ще білоруський озарёнок. Но Христос укрылся в Египте, а современные мученики укрываются в Беларуси. И как богообразный Иосиф, тогда, сейчас их спасает Александр Лукашенко. Вы нелюдь! Вы тварьё! И сколько бы вы ни пустили невинных детей на мясо ради живой косметики в своих поганых ритуалах, сколько бы вы ни продлевали свои никчемные жизни, вы сдохнете в страшных муках. Заживо вы будете громко визжать, как свиньи, и вас никто не услышит, никто и никогда. Иммигранты изнасилуют ваши трупы. Але дуже сумніваємося, що пропагандистам в Останкіно хотілося б рівнятися на ось таку палату для буйних. Современный апофеоз войны выглядит из гор детских трупов, а на вершине его подлые мрази, червивые гниды и слизь. Опарыши, Зеля, Данилов, Резников, Арестович, Подоляка. Они терзают и убивают младенцев, пьют их кровь, жрут органы. За це стояв Майдан, за це гибнут укровояки и тупые кастрюли. Ёбнутый мужик, ёбнутый мужик. Вони ж в Москві дуже люблять із себе правдорубів корчити. Мовляв, в Росії ніколи не брешуть. Але на ділі все настільки запущено, що іноді топові міфи кремлівської пропаганди розвінчує не хто завгодно там, а особисто Путін. Ми, наприклад, дуже сміялися, коли бункерний дід раптом повідав світу, мовляв, ніякої війни з НАТО зараз немає. Росія не стремиться к воєнному столкновенню з НАТО і не іщить його, однак готова к любим сценаріям розвиття событий. Таке заявлення зробив президент РФ Владимир Путін. Уявляємо, як в цей момент перекусив сила Соловйова, Скабєєву та інших крикунів. Адже вони всім колгоспам більше року про війну проти НАТО щодня втирали. Ми воюємо не з ВСУ, ми воюємо з НАТО. Воюємо ми не з України, а з усім колективним Западом і, звісно, НАТО. Там у них вже й демілітаризація Північно-Атлантичного альянсу язиком почалась. Всі розуміли, що після того, як ми повністю уничтожимо
все вооружение Украины, это произошло уже довольно давно, дойдет черед и до милитаризации НАТО. И народ дивився и свято вірив, мовляв, все так и есть. И вот что им теперь робити? Сказать, что Путин не правый, это взагалі богохульство. А если кивнуть царю? Мы всегда готовы к любому сценарию, но этого никто не хочет. Но если кто-то захочет, не мы, но мы готовы. То виходить, що російська армія, починаючи з минулої осені, від українців біжить. Так-так, саме біжить. Адже поки за Порєбріком пропагандисти запевняють народ, мовляв, наступ ЗСУ провалився. Американский телеканал CNBC выдает совсем грустную правду. Киевский режим атакует инертно, продвигается вяло и вообще дело дрянь. Через 3 месяца у ВСУ закончатся еще и боеприпасы, плюс начнется распутиться. Мы можем уже сказать, что это провал украинского контрнаступления? Контрнаступ, как он был бесславным, как он уперся в нашу линию обороны, так он и продолжает буксовать. А безпілотники по Москві – це ніщо інше, як жест розпачу. Второй влетел. Беспилотники, которые направляют противник на Москву, такая часть информационно-психологического воздействия. Здесь у противника никакого здорового прагматизма, лишь бы хоть что-то на фоне огромных потерь и уже проваленного наступления, которому киевский режим готовили всем натовским миром. Українська армія продовжує впевнено просуватися вперед, тим самим ставлячи Путіна у, м'яко кажучи, незручне становище. Справа у тому, що ще до початку контрнаступу на каналі «Росія» пообіцяли, мовляв, за стабільність лінії фронту цар відповідає своєю репутацією. Президент Росії поставив свою личну репутацію на успішний ісход СВО і, в частності, надвігаючогося сраження. А тепер виходить, що репутація, м'яко кажучи, підмочена, і це не тому, що нам так хочеться. Є факти, які заперечувати безглуздо. Наприклад, ось перехід під контроль ЗСУ села Старомайорське. Бійці 35-ї окремої бригади морської піхоти спільно з 7-м батальйоном АРЕЙ Української добровольчої армії звільнили село Старомайорське. Контроль останнього дозволяє українській армії вийти з флангу до населеного пункту Рожайне. Тобто жест доброї волі там – це теж справа часу, на що чітко вказує і ниття чмонь. Противнику удалось оттеснить российскую армию из Старомайорского. Ситуация сложна тем, что этот вынужденный шаг подставил под фланговый удар нашей позиции в Урожайном и Приютном. Еще раз, это же не десь там, а Донецкая область, яку в России планировали окупувати еще в лютому 22-го. Денис Пушилин. До выхода сил ДНР и ЛНР на границе Донецкой и Луганской областей остались считанные дни. А тепер, через 1.5 роки, нібито друга армія в світі здає село за селом. А по телеку роблять вид, що все класно, за планом, а далі ще краще буде. Пошли вон все, вместе з політиками українськими, з території Російської Федерації, яка вже точно проходить, по лінії від Києва до Одеси. І все Чорне море наше. Ні, якщо здавати територію і наступати у бік свого ж кордону – це і є той самий путінський план, то ми обома руками за. Тим паче, враховуючи всегідність холопів, переписати цілі спецоперації у будь-який момент взагалі не складно. Захарова он явно з Будуна заявила, мовляв, армія чмонь в Україні, у тому числі і за Африку, воює. Наші ребята віддають своє життя. Не просто виступають, не просто говорять, а життями своїми отстаивают право не только африканского континента, а всех людей на нашей планете быть свободными. Ми хотіли спочатку гучно сміятися, а потім подумалося, ну нарешті правильні ідеї. Виводите з України війська, окопуєтесь в Ростовській області, тут вилізає з бункеру дід і оголошує перемогу. Мовляв, братці, українські фашисти більше не в силах погрожувати Африці. Ну а після прямим рейсом можна і в Гаагу майже на екскурсію з'їздити. Адже які б в Кремлі не вигадували плани та сценарії, а відповідати за воєнні злочини рано чи пізно все рівно доведеться. З кожним новим днем боягузливої путінської війни бажання та прагнення багатьох етнонаціональних регіонів Недофедерації покинути її зростає дедалі більше. Це підтверджує і анонімний онлайн-референдум, який у різний час проходить у певних областях та республіках Росії. Проходив референдум в нових 5 регіонах. Це Чувашія, Карелія, і Новгород, Воронеж і Білгородщина. Прийняло голосування десь около 4 мільйонів респондентів. По результатам цього референдуму в всіх 5 регіонах проголосували за відділення, за незалежність, скажімо так, за те, щоб хватить кормити Москву. Можливо, хтось буде здивований, але годувати Москву не бажають навіть в історичному регіоні Інгерманландії, більш відомому як Ленінградська область.
Ингрия будет свободной. Санкт-Петербург показал великолепные результаты за деление, что говорит о том, что как таковое русская идентичность, она очень ограниченный ареал, скорее всего, это Москва и Московская область. А что же казати про тюрків, монголів та народів Північного Кавказу? А з урахуванням останніх дій Москви, Кремль все більше розпалює обстановку всередині імперії, що руйнується. В подмосковном городе Дзержинске силовики в рамках антимигрантских рейдов пришли в молельный дом во время намаза. Мусульман возмутило то, что сотрудники МВД помешали молитве, а также то, что они были в обуви. Руками трогать не надо оружие. Еще раз троньте оружие, вы применяете. Осквернення молитовного церемоніалу все не закінчилося. Также в сети опубликовали видео, в котором видно, как силовики кладут лицом в пол верующих. Звичайно, таке ставлення путінських поліцаїв викликало обурення у мусульман. Действия сотрудников ОМОН по заказу сомнительных людей наносит огромный ущерб межнациональному, межконфессиональному миру. И на відміну від московитян, мусульмани не побоялися вийти на стихійний протест. В центре Москвы сегодня прошел массовый митинг мусульман против полицейского насилия в мечетях. Варто зазначити, що силовики не зважилися пакувати бородатих чоловіків у автозаки. І скажемо відверто, це рішення цілком розумне. Оскільки якби це сталося, важко уявити, що почалося б у тому ж Башкортостані чи Дагестані. І сьогодні ми продовжуємо нашу серію сюжетів про регіони недофедерації, які були окуповані московитянами, і завдяки яким центр потопає у розкоші, а сам регіон погряз у бідності. Основно без роботи. Да? Так, да. А на що живуть люди? Живуть на пособі, на дитинські, на пенсії, так. Основно так. Як ви, напевно, вже здогадалися, сьогодні мова піде про Дагестан, що в перекладі з тюркської означає «країна гір». За багатьма природними багатствами Дагестан займає верхні рядки різноманітних рейтингів. А за соціальними показниками Дагестан пасе задніх у всі РФ. Самый дотационный регион – Республика Дагестан, который почти вдвоє опережает второй, следующий за ним регион – Республика Саха-Якутия. Така кардинальна різниця спостерігається не лише у бюджетах регіонів. Уровень безработицы в 2021 в Дагестане был свыше 15%, при среднем по России чуть более 4%. І це при тому, що на корисні копалини країна гір не те, що не скаржиться, а навіть має чим похвалитися. В горах Южного Дагестана недалеко от российско-азербайджанской границы, в Докуспоринском районе республики, нашли крупное месторождение золота. У Дагестані виявлено, чи вже розробляється понад 50 родовищ нафти та газу. А перспективи в цій сфері сповнені оптимізму. Много говорится о дагестанском шельфе Каспия. Здесь выделены 5 шельфовых блоков, перспективных на них и газ, и известны 2 месторождения. А чего вартий климат Дагестану? Цілорічне сонце дозволяє будувати сонячні електростанції та у великому обсязі вирощувати субтропічні плоди. Та чого далеко ходити? Подивіться, як живе сусідній Азербайджан. Азербайджан – это страна, которая стремительно меняется и с каждым годом все ярче о себе заявляет. В Баку строят небоскребы, проводят Евровидение и этапы Формулы-1. Это, по большому счету, Дубай Советского Союза. Это вполне европейская, но очень традиционная культура. И прірва між Азербайджаном та Дагестаном настільки велика, що навіть порівняння складно підібрати. І воно і всьому лише одне слово – Московія. Але про все по порядку. Почнемо з того, що дагестанського етносу немає, як немає і дагестанської мови, і дагестанських пісень. У Дагестані мешкає маса народів, як тюркського, так і кавказького походження. Аверци, агульци, даргінци, кумики, лакци, лезгіни, табасаранци, нагайци, рутульци, цахури – одні із основних народностей Дагестана. Большинство даних народів являються корінними жителями страны гор. Более того, по праву считаются правоприємниками античной Кавказской Албании. Зафіксували. Спокон віку всі ці корінні народи жили на території сучасного Дагестану. На сегодняшний день население Дагестана является самым многонациональным среди регионов России. Государственные языки – русский и всенародные языки. А щоб одразу виключити створення Дагестану Леніним, Петром, Путіним чи будь-яким із болотних правителів, наведемо лише один факт. Дербент – один из самых древних городов мира и самый древний город России.
Поселения на данной территории существовали более 5000 лет назад. Тобто Дербент вже поповні торгував на шовковому шляху, коли на місці Москви жаби квакали. Коли ж цивілізація прийшла в очерет, різноманітні московські царі всіляко намагалися захопити такий ласий шматочок Прикаспію. Але ні синові Івана Грозного, ні Борису Годунову цього не вдалося. Чому? Тому що получили пи***ди. А ще тому, що історію не вчать. Ні Чингісхан, ні Тамерлан, ні згодом Надір Шах не змогли повністю завоювати територію сучасного Дагестану. І на 118 років московське князівство забуло про країну гір. Але постійні війни з османами та персами змусили останніх зробити фатальну помилку. А тиск сусідів Туреччини та Ірану посилився, тож вони самі попросили допомоги у московського царя Петра І. Достоту, як ми у Переяславі. Дідько! А далі те саме, що й у нас. Підкуп місцевих еліт, московські фортеці і гарнізони, поступове позбавлення прав і свобод. Для вільних горців московські кайдани стали не просто тягарем. Вони були гірші за смерть. Терпець урвався в 1828 році, коли було оголошено джихад проти Російської імперії. Дагестан, Чечня і Черкесія об'єдналися вже не довкола корумпованих Москвою шамхалів і ханів, а довкола віри. В історіографії Московії ця подія відома як Кавказька війна, а в Дагестані її називають Третьою російсько-дагестанською війною. І скажемо відверто, поведінка окупантів у тій війні мало чим відрізнялася від війни в Україні. Ось як описує події царської армії на Кавказі Лев Толстой у новелі «Хаджимурад». Фонтан був загажен, очевидно, нарочно, так що води нельзя було брати з нього. Також була загажена і мечеть, і мула з муталімами очищали її. Очолив визвольну боротьбу кавказьких народів проти московського гніту імам Шаміль. Аварець, який одна за одною завдавав поразки противнику, чим неймовірно злив не лише російських генералів, а й особисто царя. Останній наказав будь-що припинити кавказьке повстання. Соєднені сили російської армії направились к оплоту Шаміля, неприступної крепості Ахульго. Всі селені у підножжя гори були сожжені. Штурм Ахульго увійшов в історію народів Дагестану як героїчна битва, не зрівняна ні з чим. Битва, длившаяся 80 суток и днем, и ночью, истощила немногих оставшихся в живых. Соотношение сил было 1:100. Такий героїзм пов'язаний насамперед із відвагою, з якою билися горяни. З тим прагненням до свободи, яке споконвіку у крові народів Кавказу, і тією гидливістю до московитян. О ненависти к русским никто не говорил. Чувство, которое испытывали все чеченцы от мала до велика, было сильнее ненависти. Это была не ненависть, а непризнание этих русских собак людьми и такое отвращение, годливость и недоумение перед нелепой жестокостью этих существ, что желание истребления их, как желание истребления крыс, ядовитых пауков и волков, было таким же естественным, как чувство самосохранения. Хаджимурад, Лев Толстой. Майже 200 років минуло, а відрази до цих істот така сама. Українці, як колись кавказці, також борються за своє самозбереження, за виживання. І так само, як і тоді, цих істот ніяк не можна назвати людьми, все ще дивуючись їх безглуздою жорстокістю. Під містом Ізюм в Україні обнаружені сотні безіменних могил. Захоронения найдены через несколько дней после освобождения города из-под российской оккупации. Большинство из них обозначено просто номерами. Странно, когда дети смотрят и спрашивают: «Папа, мама, а что это такое?» Когда возле детского сада похоронены люди. То, что мы видели нашими глазами, это было тотальное уничтожение. И когда мы выходим из драмтеатра, мы понимаем, что вот это вот все плиты, их просто вот так вот разворотило, и эти люди лежат под завалами. Но говорят, что до сих пор их не достали оттуда. Сначала мы сидели возле окна, а Каролина, маленькая девочка, она сидела на горшке. Потом неожиданно затряслись окна, а во второй раз уже все взорвалось. Ну, я вылезла, и когда мы спустились на первый этаж, я кричала: «Каролина, моя сестричка». Подивіться на всю гидливість і огиду до вбивць та окупантів. Ну що, геаури, здаватися прийшли? Имею честь передати ультиматум командуючого. Та подожди ти. Ти ж у нас в гостях. Нужно уважати наші обычаи. Як тебе з подарком? Баркала,
Мне есть чем колоть дрова. У тій героїчній битві загинуло 4 тисячі з 5 і було взято в полон ще 900 воїнів північно-кавказького імамату. Відбив 4 штурми, перебив до третини нападників, а коли фортеця таки впала, вирвався з оточення і ще 20 років бив москалів з подвоєною люттю. З того часу Хульго – місце паломництва для горян. Радянський поет-аварець Расул Гамзатов казав, хто жодного разу не був на Хульго, той лише наполовину кавказець. Щороку на горі аліми Дагестану виступають перед тисячами віруючих. І як стидно буде нам, якщо наші діти представили в такому світі, в якому не хотілося б бачити імама Шамилю, своє потомство, своє покоління, своїх послідователів. Їхні враги знали, що від них очікувати і що стоїть з ними воювати, не жаліє своєї життя. І ось нам хочеться запитати, невже ви все пробачили? Невже ви все забули? Як ви, дагестанці, можете воювати за імперію, яка вбивала та гвалтувала ваших же предків? Больше всего убитых в ходе войны в Украине среди всех регионов России – из Дагестана. В помещении здешнего сельсовета у россиян был штаб. Первое, что мы видим – надпись «Махачкала» на стене, и они здесь будут в каждой комнате. Вот разбросаны документы, снова надпись на стене, но уже Дагестан, и нарисовали что-то похожее на горы. Як ви, кавказці, можете разом із московитами знищувати український народ, хоча ще нещодавно ледь не були самі знищені цими ж московитами? История нагайцев на протяжении последних веков – это история практически полного уничтожения народа. А зате тепер у Ногайському степу майже немає ногайців, а у Західній Черкесії, чи за самоназвою Адигеї, не залишилося черкесів, адигів. Бо це ласі приморські землі між нинішнім Сочі і Анапою. Як ви можете ходити в музей і дивитися на череп вашого національного героя, який московитяни виставляють на загальний огляд? Голову найкращого шамілового полководця Хаджімурата відвезли до Петербурга в музей. На черепі на русскому і на арабському язиках, гласила ця надпись «Наїб Хаджімурат Аварський». Та невже ви настільки забулися і засліпли, що зрадили честь і пам'ять ваших героїчних предків? Все дагестанці завжди за Росією. Ви пишаєтеся Шамілем і при цьому плюєте на його цілі та прагнення свободи народів Кавказу, на його боротьбу проти окупантів. Довго ви ще лизатимете московський чобіт і плеш кремлівського пиря? Я лакець. Я дагестанець. Я чеченець, інгуш. І хіба цього шоу з бункерним двійником гідні аварці, даргінці, кумики і лезгіни? Мама, смотри! Пожалуйста, умоляю, пожалуйста, смотри! Пожалуйста, я умоляю, можна сфоткатися, Хіба заради цього билися ваші предки? Щоб моль цілувала ваших дітей і їх після цього використовували у кремлівській пропаганді? А зачем плачеш? Ти хотіла бути на увіді. А чому ти так хотіла увидіти Володимира Путіна? Тому що він хороший і захищає нашу країну. А потім цар спускається до окупованого народу і запрошує дівчинку до Кремля, куди, за задумом політтехнологів, дитина привозить прохання з Дагестану у вигляді листа. Вождь одразу набирає міністра фінансів і в хамській манері наказує вирішити питання. Да, поздоровайся. Здравствуйте. Слышь? Антон, да, а ты что не отвечаешь? Ты же воспитанный человек. Значит, у них там выпадающие доходы на несколько миллиардов, да? Не хватает денег. Чтобы... Я понимаю. А? Вы приняли решение о том, чтобы добавить 5 миллиардов рублей на ближайшие годы. Посмішка завіса та оплески. Я просто похлопну. Заради цього цирку загинув Хаджімурат і був засланий імам Шаміль. Заради цього шепіто зараз гинуть в Україні батьки, брати та сини. Дагестанці не повинні погибати в Україні. Чеченці, інгуші, осетини, черкеси і будь-який інший народ, який оказався під російським флагом. Ми хочемо вірити, що кавказці знайдуть у собі сміливість, честь та гордість повстати проти тиранії московитів. Що вони самі зможуть розпоряджатися своїми природними багатствами і жити за своїми традиціями. Тим більше, що передумови до відновлення та незалежності є. Усі пам'ятають, що саме в Дагестані пройшов масштабний мітинг проти мобілізації. До того ж, народи Дагестану мають пристойний людський ресурс.
Рождаемость 19 на 1000 населения. Третье место в Российской Федерации после Ингушетии и Чеченской Республики. Дагестан показал самые высокие темпы прироста населения среди регионов России. Пора же показать, что кавказцы не рабы, а вильный народ. Вы русские, вы опухли просто. Не знаю, что ты опоздаешь. Папач, можно рот закрыть? Мы чеченцы, дагестанцы будем здесь рулить. Да сейчас, Россия. На завершення нашої розповіді про Дагестан хочемо закінчити історію про найвідомішого представника аварського народу. Імам Шаміль після героїчного Ахульго ще 20 років протистояв московським загарбникам. Але врешті-решт був схоплений і спочатку відправлений на заслання в Калугу, а після переведений, увага, в Київ. Я благополучно прибув в Київ і розположився з сімейством в домі, приготовленому для мене правительства. Город Київ я нашел одним із лучших городов, які мені приходилось видеть в Російській імперії. Как по хорошему климату, так и по красивому гористому местоположению, которое напоминает мне родину, где я родился и вырос. Кажуть, что у Києві Шаміль дуже близько познайомився з творчістю Тараса Шевченка та вважав долю українців схожою на долю кавказьких народів. Вже в наш час у столиці України на місці, де мешкав Шаміль, з'явилася меморіальна табличка. Крім біографічних даних, на ній написано дві цитати, які чітко характеризують зв'язок українців та кавказців. Перша цитата належить імаму Шамілю та каже: «Всякий, піднявший оружие против истины, поднимает его на свою погибель». А друга – уривок із шевченківського твору «Кавказ», зараз як заповіт для всього українського народу. Борітеся, поборете! Вам Бог помагає! За вас правда, за вас сила і воля святая! Війна, яку Кремль боїться програти найбільше за все у світі. Якщо ми умудримося проіграти Гаага, условне або конкретне, чекає навіть дворника, який брусчатку внутрі за кремлівською стіною підмітає. Коли пропаганда понад усе. За мир, за свободу Донбаса йде операція «Зе». І з кожним днем вона все більше міцнішає у своєму маразмі. Вони хотіли б, щоб Путін був у них президентом. От їм такого потрібно, відкритого, рішительного. Удивительний феномен України сучасної, але мені чомусь здається, що це саме так. Сьогодні Кремль веде дві війни. Одна на полі бою, намагаючись відбити або призупинити контрнаступ ЗСУ. А друга війна за мізки росіян, вона найважливіша для Кремля. І якщо її програти, то можна втратити взагалі все і не тільки владу. Ніхто цього не хоче. Саме тому, починаючи з 2014 року, ведеться постійна бридка пропагандистська атака з екранів телевізорів. Тросика футболки, как Иисуса, на доску объявления прибили. Проект «Украина» задумывался как антироссия, то есть против всего русского. Кремлевским расистам треба было сделать так, чтобы весь цей жахливый контент поглинався и в день, и в ночи. Да ладно. Фигарно. Новини, політичні ток-шоу, жовті програмуліни, другосортне кіно. Все мало представити українців у негативному світлі, зробити з нас нацистів і злісних бандерівців. Они это заслужили. Проявляли жестокость во время подавления оппозиции. Ты что такое говоришь, Ален? Ален, прекрати. Далее кадры хроники без комментариев. 100 человек на Майдане погибло из-за них. Да они присягу давали. Поэтому и стояли. А их жгли, как баранов. Может быть, и ты там была? Была. Ты что, не сказал, постеснялся? Интересное кино получается. То есть бендеровцы тебе товарищи, так что ли? Якщо все це було і до повномасштабного вторгнення РФ на територію України, то сьогодні цієї гидоти, яка лється з блакитних екранів, просто не порахувати. На території сьогоднішньої України почали створювати антиросійський анклав, який угрожає нашій країні. На самом деле боремося зараз не просто з нацистським і тоталітарним режимом на Україні. Ми боремося з терористичним державством. Навіть державством це вже назвати невозможно. Сьогодні зйомки такого контенту відбуваються у Пітері. Саме тут знімають черговий фільм про український Майдан. Многосерійного фільму «10 днів до весни», який вийде на телеканалі НТВ в наступному році. Сюжет картини зв'язаний з подіями, які відбувалися на Київському Майдані.
Фактуру тех событий, почти уже десятилетней давности, пришлось воссоздавать с нуля на контейнерной площадке на окраине Петербурга. Была построена сцена, та самая, с которой выступали майданные активисты, и фрагмент палаточного лагеря. І знову палаючий беркут, який найбільше тригерить перепрошитих росіян. Прапори правого сектора для мешканців Неосяжної завдяки Кисельов ТБ стали як червона ганчірка для быка. Нужно отдать создателям фильма должное. Участники массовки, как со стороны Беркута, так и со стороны майданных активистов, выглядят харизматично и очень натурально. Вот так выглядит киномайданный лагерь. Палатки, мешки с песком, покрышки, коктейли Молотова. Все это на фоне сцены знаменитой, отдыхающие активисты, ну и, наконец, ряды строящегося Беркута. Атмосфера передана пугающе точно. І знову вони скажуть, що саме через Майдан розпочалася ця страшна війна. Звісно, приховавши безліч злочинних фактів з боку свого уряду. І те, як Майдан відбувався насправді. Ну, снайпер стріляє. Стріляють снайпер. Звідки? Я думаю, після того у вас всі питання будуть зняті. Подивіться. Там же вийде. Але що ці люди можуть знати про єднання, якщо воювати сьогодні, а точніше вбивати українців? Вони йдуть, прикриваючись вигаданим патріотизмом заради основної мети. Виходить, обстановка в країні така виходить, що лишні сили не помішають, як говориться, і плюс ради своєї вигоди, як говориться, заробити в сім'ю денежку. І скільки б вони не співали пісень, які вихваляють та виправдовують за депорацію. Все одно жебраки росіяни вмиратимуть на українській землі просто за гроші. За жалюгідні 30 срібників. Це все, що треба знати про цих людей та їхню віру. Раді своєї вигоди, як говориться. Вони краще повірять Малахову, що співак-шаман – нова Ванга і врятує Росію. Слышал, наверное, что Ванга предсказала, что в России появится белый шаман, который будет поднимать патриотический дух населения. Вот не кажется, что она имела в виду тебя? Когда... Слушайте, все может быть. Я конечно, не перестаю удивляться, но считаю, что в этой жизни абсолютно все может быть, и почему бы и нет. Чем заподозрить себя у дурости и невигластве? Я слабо разбираюсь в политике, но... Владимира Владимировича поддерживаю полностью. Або повірять у те, що, наприклад, у Татарстані студентів коледжу насильно змушують збирати дрони-шахеди. Фактично, це рабство дає свої покарання. Люди пишуть, що працювати приходиться по несколько суток без сна і практично без їди. Ви запитаєте, а чому мовчать їхні батьки? Відповідь проста. Вони або бояться, або ж вірять усьому, що їм розповідають по телевізору. А значить, усіх ось цих жахіт, які ми показуємо, немає. Є тільки ось ця жалюгідна пародія, нібито на німецьку соціальну рекламу. Guten Tag! Такі відверті відеофейки, які показують плебсу в Росії, як погано там, в Європі, покликані підбадьорити росіяни показати, що в РФ не все ще так жахливо. Леопард! Хай Зеленський! І м'яких іграшкових леопардів на болотах ніхто не забирає. Тут віддають перевагу звичайним російським мужикам. На дулі! Правильно, батьків і чоловіків забрали. Діти замість того, аби навчатися в коледжах, збирають шахеди, доки їхні мамки живуть у злиднях і радіють газифікації будинків. Нижній Новгород. Город-мільйонник. Людям підключили газ. Для нас газ – це дуже важливо, тому що отаплюватися, допустимо, в зимній період – це дуже дорого. 1018-20 по опиту сусідів. Країна експортує газ, а для росіян – це розкіш. У 21 столітті радіти чайнику, що закипів на плиті – це справді нонсенс. Первые дома подключены в Богородском районе по программе догазификации. Давай зажигай. И будинок явно обрали для картинки зразково-показовой, аби не соромно было российским чиновникам там сниматься. Это счастье, не топиться дровами.
Ну, во-первых, это с утра топить, вечером колоть их, нести в подвал, зажигать, разжигать, потом подкидывать, мешать. Хоча краще б по федеральним каналам показали, як живе, а точніше, в яких умовах виживають мільйони росіян. Это Мурманск. Столица Арктики. Вот так вот живут люди. Всех победили. Ми стільки разів показували подібні відео в громадянській обороні, що ви можете подумати, що це щось зі старого. Але ні. З кожним днем рівень життя у Скріпоносній, скажімо так, якщо і росте, то тільки негативно. Людське життя перестає цінуватися, адже людей замучили злидні, і вони вимушені постійно шукати спосіб, як вижити в таких умовах. А ця бідність і начебто безвихідь – саме те, що потрібно Путлеру. Бо як ще він тоді зможе заманити на війну нових добровольців? Обманули дурачка на 4 кулачка. Чи може ось ця червона армія вирушить воювати за хворого шизофреніка? Дуже сумніваємось. Будьте наші є! Будьте наші є! І только я буду рядом. Я буду рядом з тобою до утра. Объединить всех женщин и сделать этот проект мировым. Мы хотим вложить в этот проект душу, сердце. Мы хотим объединить всех женщин мира. Поэтому этот очень яркий проект, он женственный, он красивый, он душевный. Вони всі нібито борються за світ, який має врятувати краса, поки їхній лідер і тиран розмахує своєю ядерною валізкою. Для защиты России и нашего народа мы, безусловно, используем все имеющиеся в нашем распоряжении средства. Это не блеф. Вишенькою на тортику на цьому маразматичному шабуші стає ура-патріот і рашистський актор Дмитро Дюжов, який потрібен сьогодні пропаганді лише для того, аби квіти в окупованому Донецьку покласти. Або вкотре рашистів згадати і кремлівську владу лизнути. Сьогодні время вибрало нас. І ніхто, кроме нас, не защитить славу Росії. Відчути сьогодні себе зіркою актор із серіалу «Бригада» може лише на таких сходках. Ви, жінки Росії, надів красний цвіт, украшає своє жінське тіло, символізуєте жертвенність, яка сьогодні необхідна. Совсем недавно в госпитале, в таком же составе, с мужчинами я встречался. Глаза их горели точно так же, как у вас. Улыбались они точно так же, как и вы. Где-то я чувствую, близится этот вектор сближения мужчины и женщин. Але і тут серед своєї цільової аудиторії Дюжову далеко до Путіна. Тільки подивіться, як до дублікату бункерного народ тягнеться. Постановники вони, звичайно, вмілі. Навіть, типу, влучне питання про карантин поставили. Владимир Владимирович, ще одну фотографію з Сашей. Давай, Саша. Бабе, пожми руку. А як же карантин? Руку пожми. А як же карантин? Люди важливі, ніж карантин. А Путін, ну прямо мужик, нічого не боїться. Ні бактерії, ні НАТО, ні наступних виборів. Він же в РФ єдиний вождь, який Конституцію під себе переписав. Тепер головне – жити вічно. Конечно. І якщо у діда поки що вдало виходить продовжувати своє нікчемне життя, то ось у плебсу РФ і дожити до пенсії шансів все менше. Мені вистачило буханку хліба на місяць. Я як війну на кусочки різала і планувала. Надихнувшись ідеями пропагандистських роликів, передивившись Кисельов ТБ, деякий народ прям рветься в бій. Ну, тому що чисто небо зараз над головою. У мене, у дітей, у моїх, у внуків. Может случиться так, что оно в одно мгновение перестанет быть чистым, это небо. Много тварей собралось вокруг наших границ. Много техники накапливается сейчас. Вот решил пойти. Просто надо идти. Быть патриотом своей родины. И тут навіть дружина не перешкода. Ну, жена – это самое первое, конечно. В истерику впала. Какой контракт? Никуда не поедешь? Нет, говорит, поеду. Говорю, нет, не поедешь. Начала на него кричать, ругаться. Я говорю, сейчас я ногу сломаю и дома останешься. Я тебе сломаю, сейчас говорит, милицию вызову. Говорю, никого не вызовешь, не успеешь вызвать. А он пошел в техушку и вызвал полицию. Вот они приехали. Наверное, через полчаса, наверное, они уже были у нас. Раньше. Даже раньше, наверное. Вообще раньше. Быстро приехали. Отреагировали. Наверное, испугались, что ногу сломаю, пока их нету. Я позвонил в полицию. Я объяснил ситуацию. Уйти, говорю, на слово хочу, она не дает, не пускает.
Ну, они приехали сразу, молодцы. Мне поговорили. Участково з ним бесіду проводив. Головне, аби дружина таку турботу про себе оцінила. І одразу після приїзду поліції чоловіка на війну так і відпустила. Маш, не будеш? Задумки я такої не буду більше. Тепер не буду могилувати вже, ладно? Тепер вже будемо чекати тебе живим і здоровим. У голові просто не вкладається, скажете ви. А в Кремлі навпаки відзначить роботу пропагандистів і може навіть оклад підвищать. Да. Так, да. Але сьогодні у бункерного діда інша турбота. Потрібно шукати союзників. Саме тому Шойгу відправили на 70 років у минуле, а якщо точніше, до Північної Кореї. Шойгу поехал в Северную Корею, потому что Москву интересуют 152-миллиметровые артиллерийские снаряды и что у Северной Кореи как раз есть многомиллионные запасы таких снарядов. Ведь это не просто какое-то рядовое посещение страны. Это первое посещение Северной Кореи делегации во главе с министром обороны России за все постсоветское время. А в цей час у Кремля заняты приемом африканских лидеров. Мы будем готовы уже в ближайшие месяцы, в ближайшие 3-4 месяца безвозмездно предоставить Буркина-Фасо, Зимбабве, Мали, Сомали, Центральноафриканской республике, Эритрее по 25-50 тысяч тонн зерна. Обеспечим и бесплатную доставку этой продукции потребителям. И пока Путин намагається задобрити, а точніше купити собі нових африканських союзників, к настоящему времени общая сумма списанной нами задолженности составляет 23 миллиарда долларов. Поки світ готовий грати чи заграватися з тиранами, є люди, які чітко та гідно за межами України дають зрозуміти, що свої права, свободи та свою територію вони захищатимуть скрізь. Українська фехтувальниця Ольга Харлан поставила на місце російську спортсменку, яка програла і намагалася спровокувати українку. Все, що відбувалося далі, просто неприпустимо. Коли люди заплющують очі на геноцид українського народу та допускають під нейтральним прапором до змагань представників країни-агресора. Та країна, яка тероризує нашу державу, наших людей, наші сім'ї, також тероризує і спорт. Коли змушують дотримуватись правил, які заперечують самі правила норм і моралі. Мабуть, що розумію, як всі в цьому світі, в адекватному світі, розумію, що правила повинні змінитися, тому що змінюється світ. Коли за сильну і стійку позицію карають переможця на очах усього світу, даючи РФІ вчергове зрозуміти, що в цивілізованому світі є люди, які готові багато на що заплющити очі заради уявного спокою та особистої вигоди. Я горжусь такими людьми. Коли вже світ остаточно та безповоротно зрозуміє, що бути поза політикою у всіх росіян і спортсменів, зокрема, не вийде. Потрібно зробити вибір. Можливо, найскладніший у своєму житті. Але вирішити, ти на стороні добра чи зла. І право на повагу вони мають вибороти самі у кривавому бою за свою власну свободу. Вирвати її з рук тирана та вбивці. І тоді, може, колись їм нарешті простягнуть руку.